Більшість розвинених країн не мають заборон на порнографічну діяльність. Таку тезу виклав автор петиції про легалізацію еротики та порно на території України, яку підписали. А президент передав повноваження вивчити це питання прем'єр-міністру України Денису Шмигалю. Йдеться на сайті електронних звернень. Окрім цього, законопроект, яким пропонується декриміналізувати порнографію, зареєстрували у Верховній Раді. Звичайно, тема порно не може не викликати дискусії у суспільстві. Одні кажуть, що це збочення, інші бачать у цьому безліч плюсів – від психологічних до економічних. Ми запитали у дніпрян, чи дивляться вони порно. Мені здається, їх дивляться всі, просто не всі готові це визнати. Ні, я тільки за, а що в цьому поганого? Я теж такого не бачила. Хто в сучасному світі не дивиться порновідео? Воно що, легалізували його? Ще ні, але є такий законопроект. Ну, я не проти, звичайно. Чому може бути проти? Ні, я думаю, що це пагубно впливає на молодіж. Вважаю, що не дуже добре. Розлагає лічність. Добре, дякую. Лучше вживу я общатися. Ні, наразі не дивлюсь, вони є хлопець. Перед тим, як говорити про те, чи несе порно шкоду і чи потрібна легалізація, варто розуміти, що таке порнографія взагалі. Категорія порно, да? Тобто це зображення сексу з демонстрацією збуджених статевих органів. Тобто все дуже просто. Оце зветься порно. Чому такий контекст споживається? Тому що, ну вибачте, дехто збагачує своє сексуальне меню. Ось дехто з більш-менш низьким рівнем уяви намагається досягти збудження і розрядки там через мастурбацію там або інші альтернативні форми. Да? Підлітки дивляться з метою задоволення цікавості. Бо, на жаль, з підлітками досі про це не нормально не говорять в школах, не спілкуються батьки, тобто немає в цьому плані секс-просвіти. Досі в Україні вона на, як кажуть, протизаплідному рівні, да, знаходиться. На жаль, дійсно, якщо людина фіксується на порнопродукції і вже немає можливості збудитися природнім шляхом, тобто з живим партнером там своєї чи протилежної статі, чи якоїсь альтернативної, то це вже дійсно це проблема, це порушення. Порушення в основному властиве чоловікам, і це вже тяжіє до збочення під назвою воєєризм, тобто підглядання. Ну, власне, порно є підгляданням. Але, дивіться, якщо ми маємо справу зі здоровим порно, да? Ну, є критерії сексуальної норми, норми партнерства, їх придумали не ми. Це був величезний конгрес сексологів і лікарів, да, ще в 70-х роках. Тобто там було 5 критеріїв норми партнерства. Тобто це двоє партнерів, вони зрілі, так? Тобто зрілі учасники процесу. Потім це... Знову ж таки, спільне бажання, ну, принаймні, демонстрація такого бажання, так? Потім спільна насолода, ну, чи принаймні імітація, так? Відсутність шкоди для здоров'я обох учасників і відсутність, власне, шкоди суспільству. Тобто, в принципі, багато сюжетів, ну, окрім, наприклад, звичайно, розбещення неповнолітніх, да, там, зоопорно і так далі, вписуються в оці критерії норми. Тобто, в принципі, це такий самий секс, але ми спостерігаємо за ним. Так, ми спостерігаємо, але якщо це час від часу, знову ж таки, з метою просвіти, там, з метою як збагачення своїх навичок, да, там, чи з метою скидання напруження конкретного, це не є патологією, не є якимось порушенням. Тобто, ну, психічного, там, сексологічного, ментального здоров'я, там, якого хочете. То раніше був критерій норми роздільна стать, зараз його немає. Його зняли. Тобто, варіанти порно з участю геїв, лесбійок, це теж вважається з точки зору сексуального здоров'я нормою, бо це варіанти орієнтації. Ну, це встановлені наукою критерії, тобто це не ми вигадали. Це давно вже, ну, скажімо так, декриміналізовано. Тобто, декілька учасників, ну, це теж варіант статевої поведінки, яка не несе, в принципі, шкоди здоров'ю. З точки зору моральних цінностей, так, дійсно, є певні, можливо, суспільні переконання, да? Але знову ж таки існують такі сексуальні варіанти стосунків, як відкритий шлюб, да? Там, де виникають альтернативні партнери, партнерки і так далі. Тобто, фактично, це презентація таких стосунків. Це ні в якому разі не є порушенням.
Ну, на жаль, ми знаємо, що певні релігійні переконання, так і певні традиційні цінності цього не сприймають. Але ну, від того, що вони цього не сприймають, це нікуди не дівається. Просто це є потайки. А можливо, подивившись на це з екрану там, комп'ютера, да, людині може і не буде потрібна така форма задоволення. Тобто, як це не дивно, але, власне, демонстрація певного явища інколи буває таким щепленням від нього за певних обставин. Тобто, треба розуміти, що хоча це вважається якимось відхиленням, можливо, там, з точки зору цінностей, так, для декого це реально протиотрута, да, від подібної поведінки. Якщо говорити про шкоду від перегляду порнографії, то частіше це стосується чоловіків. І ось чому. Бо вони дійсно швидше підсідають на порнопродукцію. І відповідно, ну, інколи буває так, що без додаткового збудження через паралельний перегляд порнопродукції неможливо збудитися простим шляхом. Тобто з партнеркою чи партнером. Бо це буває і в традиційних парах, і в одностатевих парах теж. Тобто проблема одна й та сама. І відповідно, так, бо чоловік більш орієнтований на візуальні стимули, це факт. Тобто збудження чоловіка сильніше від візуальної. У жінок від емоційної складової, у чоловіків від візуальної. І тому дійсно це може стати проблемою. Тобто були звернення, коли чоловік через тривале захоплення порнопродукцією мав проблеми з потенцією, з еректильною функцією, тобто це є. Від жінок таких скарг не виникало, тобто ну, чомусь отак от чоловіки страждають від цього в більшості. Є фахівці психологічні, тобто це сексологи, є сексологи медичні. Тобто, якщо сексолог-психолог за освітою базовою, він має критерії, за якими він відрізнить випадок психологічної залежності і психологічних питань від медичних. Від медичних, можливо, там буде інша терапія, в тому числі фармакологічна. Але сьогодні ми живемо у стані стресу від того, що триває повномасштабна війна. І це впливає на здоров'я, інтимне у тому числі. Питання стресу і відповідальності в плані інтимного життя найбільше, за статистикою, знову ж таки, це статистика консультативної практики, конкретно от моєї на зараз. Більшість все ж таки страждає чоловіків, бо є постійний стрес, бо є відповідальність, бо є ну, нормальні страхи. Ми всі прокидаємось, коли лунають вибухи ночами, тобто ну, це нормально. Плюс відповідальність за свою родину, страх за дітей, інколи наслідки там, поранень, контузії і так далі. Тобто, але все одно є необхідність розрядки, так? Тобто і порно якраз створює можливість такої розрядки, тому що те, що відбувається там, воно більш яскраве, так? Воно більш збуджене, воно більш, є така штука, ігровий тип мотивації, коли кожен раз має бути якимось надзвичайним і незвичайним, і якимось яскравим. Тобто це, в принципі, якраз порно реалізує. Тобто внести оце різнобарв'я. Да? Але за певних обставин треба ж не захоплюватись, бо потім на реальних партнерів не вистачить сил. Багатьох турбує питання того, якщо порно буде легалізовано в Україні, то його побачать діти. Ми всі кажемо, що дітям, що пити погано, палити погано, наркотики взагалі жесть. Але все одно підлітки до всього цього врешті отримують доступ. Так буде і з порно. Вони все одно його знайдуть. Забороняйте. Ну, як ми в 90-х вишукували ці касети в наших знайомих, да? Затерті, зажовані, але все одно ми знаходили вільний час, коли батьків немає вдома і дивилися. Нам було цікаво. Інформація відкрита. Чим вона буде відкритіша і якісніша, тим буде вона безпечніша. Тобто, відповідно, ну, а як ми контролюватимемо це? Ну, будь ласка, Family Link від Google вам допомогу. Як ви це будете відстежувати і робити? Але все одно боротьбу ми вже з цим програли. Бо це індустрії, ну, це тисячі років насправді. Але плюсів у тому, що порно легалізують, набагато більше. Я гадаю, що буде економічний плюс, якщо будь-який бізнес вийде з тіні. По-перше, для учасників цього бізнесу, відповідно, буде більше соціальних гарантій безпеки і підтримки. Тобто медичні страховки, де будуть, можливо, там і послуги з безпеки здоров'я, з безпеки психіки. Можливо, колись в Україні психотерапія стане страховою, тому що, наприклад, з учасниками цього бізнесу я працюю. Тобто і це абсолютно нормальні люди, яких кажете, ну, багатьох, так, є родини, є чоловіки, є діти.
Просто, на жаль, в Україні інколи важко заробити гідні гроші, щоб рятувати, там, наприклад, свою там, дитину від онкології, там, або матір від тяжкого захворювання, да, або чоловіка запротезувати. Це реальність, вибачте, нашого життя. По-друге, якісна продукція стане, в принципі, гарантією безпеки. Тобто люди бачитимуть, ну, в принципі, отримують ту сексуальну просвіту, яку не отримали. Ось в мене навіть мої колеги, психологи, деякі мають підбірку якісної продукції, якісних сайтів для своїх підростаючих синів. Каже, знайомство, каже, з сексом вони почнуть з цих відео. Тобто там, де це якісно, красиво, романтично і так далі. По-третє, ну, що сказати, це буде можливістю отримати емоційну і фізіологічну розрядку для певних категорій населення, наприклад, для людей з обмеженими потребами. Так? Поки що у нас, на жаль, немає сексуальних соцпрацівників, як, наприклад, є в Нідерландах і інших країнах. Тобто, а це є така робота, тобто сурогатний партнер для людей з обмеженими можливостями. Навіть цілий фільм про це знятий на Discovery. Ось.